щоб в нас все іскрилося. Чапі за то був довольний. Він лизався. Він спасав тебе? Угу. Ти на нього на... Він такий лизун. Він так і здівалась над ним. Та він задовбав вже. Я хочу жалілку собі. Так вона робить, що хоче. Та не треба, щоб вона робила, що хоче, типу. У мене ж операція була. Привіт, привіт. Я не знаю, ну, як сказала, це ж мені їхати треба. Спиталась, які врачі. Сказала, хороші врачі, Миколаїв. А що чи там погані? Там же ж м'яко. У багатьом воєн робили операцію. Лілу, це медведь? Собака. Але я так боюся їхати. Великий ведмідь. Грізлі. Ну ти красивіше. Красивіше чого, ведмедя? Це комплімент. Слона мама. Ти красивіша, Лілу. Може бути. Не бійся їхати, все буде добре, Сири. Толік, будеш молитися за мене? Що хто їв сьогодні? Це я повинна боятися. А ти чого? На дружинях. Ти така мам борза стала, такими чуки женеш. Що? А що, вже до старості, а що мені тіра? М'ясо молодого. Як це? Молодого села. Русско? Фу, пане воюче. Йорчик, дякую тобі за сердечко. Йорчик мене балує сьогодні. Хлопчики у трусиках. О, господі, хлопці! Що таке? Не розказуйте. Це страшно. Мені взагалі Богданець показав тоді то відео. Посоветуй якесь кіно. Я тиждень не могла відійти, у мене істерика була. А, що ти? Я ще нормально дивилася. І я не змогла дивитися. Це взагалі страшно. Ну що страшно? Так типа не должно бути. Ну і наші теж робили таке. Просто ми типа, нема це злитого. Ну це раніше було, що коли тільки почалось. Ну, я думаю, випадки такі були. Я взагалі не розумію, нахрен... Ну, ще наша війна. Нахрен вони приперли. На всіх. Це оладік? Оладічок. Хлопці. Це оладік. Маленький Джек каже.
Маленький кабачок. Ну, який був. То теж природа його таким створила. Ну, міг би вирости ще, але його зірвав. Його зірвав. Привіт. То його спеціально, типу, вирощували. Страшного. Чого страшний? Нема. Там ще один є. А буває велике? Нормально. Смачно, дякую. А Чабі буде їсти кабак? Не може. А сир? Чабі, будеш сирок їсти? Жар собі. Я б щось би написала, ой, сказала щось би інше про жарить, але не буду. Чабі. Шлякін. Хто? Мамо, успокойся. На, Чабі. Андрія, ти така розпусна стала з тіктоку. Я розпусна?